Липень 2026 року. Київ, Майдан Незалежності. Те, що ви зараз бачите на своїх екранах, це не є архівні кадри часів Революції Гідності. Це сьогодення, яке болить кожному з нас. Україна, яка понад 2 роки тримала зуби зціпленими заради єдності, нарешті починає вибухати. Люди вийшли на вулиці не за гроші, не за політичні прапори і навіть не проти зовнішнього ворога. Вони вийшли за право на своє життя, своїх синів, чоловіків та батьків, яких система продовжує кидати в топку війни за лекалами минулого століття. Подивіться на ці обличчя в натовпі. Це не є професійні мітингарі. Це родини військових, це волонтери, це самі бійці, які повернулися з нуля з одним єдиним питанням: доки? Плакати, люди не ресурс. Поверніть Федорова, звільніть м'ясника. Це не просто гасло. Це вирок системі, яка застрягла між цифровим майбутнім та радянським минулим. Країна розкололася. З одного боку, Михайло Федоров – символ технологічного прориву, який на цифрах і фактах доводив, війну можна вигравати мізками, дронами та алгоритмами. З іншого боку, залізобетонна стіна Генерального штабу на чолі з Олександром Сирським. Генералом, чиє прізвище в цьому гарячому липні 26-го стало для українців головним тригером люті та відчаю. Чому ж ми опинилися в цій точці зламу? Як так сталося, що в епоху штучного інтелекту, супутникового зв'язку та роботизованих комплексів нашими життями розпоряджається за логікою Першої світової війни? Поки президент Зеленський у своєму кабінеті на Банковій намагається втримати цей політичний трикутник від остаточного розпаду, ми з вами на каналі Контури Історії маємо чесно відповісти на питання, чому стара школа продовжує перемагати інновації, навіть коли ціна цієї перемоги – вимирання цілої нації. Сьогодні я розкажу вам те, що зазвичай ховають за грифом таємно або видаляють із офіційних звітів. Факт перший. За останній квартал на тих ділянках фронту, де командування ігнорувало використання дронових екосистем на користь живої сили, втрати особового складу зросли втричі порівняно з інноваційними підрозділами. Це не є українська, якась просто суха статистика. Це тисячі сповіщень на щиті, які щодня розлітаються по українських громадах, залишаючи за собою просто пустку. Факт другий. Михайло Федоров – людина, яка побудувала найсучаснішу цифрову державу, де-факто усунутий від стратегічного планування операцій. Чому? Бо його об'єктивні дані та математична аналітика заважають малювати красиві стрілочки на паперових картах, які так подобаються генералам у кабінетах із дубовими меблями. Те, що відбувається зараз, у 2026 році, це не випадковий збіг обставин. Це не просто помилка окремого воєначальника чи невдало спланована операція. Це системна хронічна хвороба, яку ми не долікували. Це генетичний код совка, який, виявляється, неможливо випалити навіть найсучаснішою західною зброєю. Ми звикли думати, що ведемо війну лише з Росією, але насправді ми воюємо на два фронти одночасно. Один фронт зовнішній, де ворог є зрозумілий, другий внутрішній, де привид минулого засів у наших власних штабах, у головах людей, які звикли воювати за методичками 1945 року. Ви запитаєте, чому ми говоримо про протести липня 2026-го саме тут, саме в цьому відео? Бо коріння цієї трагедії росте з ґрунту, густо залитого кров'ю ще 80 років тому. Все, що ви бачите сьогодні на заповненому Майдані, вже було написане в секретних протоколах. Ті самі підходи, те саме ставлення до солдата, як до безіменного гвинтика, та сама злочинна байдужість до людської долі заради красивого звіту перед своїм керівництвом. Коли ви чуєте про черговий м'ясний штурм під Покровськом, це вже трошки в минулому, зараз більш
Актуально є саме, наприклад, Константинівка, чи спроби взяти там якусь висоту будь-якою ціною у 2026 році, знайте, у цих дій є конкретний ідеологічний автор. Його ім'я десятиліттями викарбовували на гранітах, постаментах і називали його на честь, якісь там певні проспекти. Георгій Жуков – людина, яка зробила геноцид власного народу частиною воєнної доктрини. Сьогодні ми знімемо маски з тих, хто вважає себе його духовними спадкоємцями. Ми дістанемо з архівів накази 1943 року, які слово в слово повторюють те, що сьогодні змушують робити наших хлопців в окопах. Хто навчив Сирського та все його оточення воювати по-жуковськи? Чому для них захоплені руїни важливіші за народ, який мав би там жити? І чи маємо ми бодай шанс вистояти в цій війні на виснаження, якщо привид м'ясника Жукова досі віддає накази з могили? Зараз ми зануримось у справжнє документальне пекло 1943 року. Ви побачите цифри, які Москва ретельно приховувала майже століття. Ви почуєте голоси тих, кого кидали під німецькі кулемети з цеглинами замість автоматів, щоб зекономити на зброї. І коли ми повернемося з вами в сьогоднішній день, ви зрозумієте, нинішній протест – це не просто бунт. Це останній шанс нації розірвати це прокляте коло радянщини. Тримайтеся міцно. Ми починаємо розслідування, яке Банкова воліла б ніколи не бачити в ефірі. Частина перша. Крові не шкодувати. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Ми переносимось в осінь 1943 року. Лівобережна Україна щойно визволена від нацистів. Але для мільйонів українців, які 2 роки виживали в окупації, це визволення перетворюється на другий акт пекла. Москва не вірить тим, хто бачив німців і не помер. Для Сталіна та його правої руки Георгія Жукова кожен українець на звільненій території – це потенційний зрадник, колаборант або недозачищений елемент. Саме тут, у чорноземах Полтавщини, Чернігівщини та Сумщини, народжується один із найстрашніших винаходів радянської військової машини – польові військкомати. Це не були установи в тилу, це були мобільні групи НКВС та офіцерів, які йшли одразу за передовими частинами. Їхня логіка була простою – зайти в село, зігнати всіх чоловіків від 15 до 60 років на площу і без жодних медоглядів, без присяги, навіть без видачі військових квитків оголосити їх мобілізованими. Цих людей називали чорною піхотою або чорносвитниками. Чому? Бо держава не збиралася витрачати на них навіть комплект уніформ. Їх кидали в бій у тому, у чому витягали з хати. У домашніх свитках, куфайках, цивільних шапках. Але найстрашніше було не це. Їм не давали взагалі зброї. Один автомат на 10. Це вважалося для них розкішшю. Більшості видавали по 2 цеглини або палиці. Навіщо? Щоб здалеку німцям здавалося, що йде озброєна лава. Наказ був один – зброю здобудете в бою. Змийте провину за те, що вижили в окупації власною своєю кров'ю. Друзі, щоб контури історії могли й надалі витягувати на світло такі замовчувані факти та робити масштабні розслідування, нам потрібна ваша підтримка. Ви можете підтримати канал через Монобанку, Приват чи PayPal. Всі актуальні QR-коди у вас є зараз на екрані. Посилання також буде продубльовані в описі та в першому закріпленому коментарі. Або ставайте спонсором прямо тут, на YouTube. Ваша гривня – це зброя,
в інформаційній війні. Ми, на жаль, не труха, нас за мільярд гривень ніхто не хоче купляти, тому вся надія на вас, наших глядачів, бо справді тільки завдяки вам, вашій фінансовій, в першу чергу, підтримці, цей канал може розвиватися, масштабуватися і випускати все нові та нові випуски. Також величезна вдячність всім тим, хто долучається до підтримки нашого каналу. Ви зараз можете побачити їх на екрані. Вам особливо за це вдячність. Дякую, що ви є з нами. А ми з вами продовжуємо. Жуков, прибувши на розгляд плану форсування Дніпра, почув зауваження від офіцерів, що ці люди абсолютно не навчені, вони не вміють навіть тримати гвинтівку, не те, що атакувати укріплені позиції вермахту. Відповідь маршала, яку зафіксували свідки і яка згодом потрапила в щоденники Олександра Довженка, стала маніфестом геноциду. Зачем мы, друзья, будем солить Украину? Чем больше хохлов потопим в Днепре, тем меньше придется в Сибір ссилать після війни. Перепрошую за мою кацапську, на щастя, вона все гірша і гірша стає. Це не просто жорстокість війни. Це був усвідомлений, продуманий механізм утилізації українського чоловічого населення під виглядом російських військових операцій. Факт, який Москва приховувала десятиліттями. Чорносвитників часто навіть не вносили до списків частин. Це була неврахована кров. Якщо такий боєць гинув, а вони гинули, на жаль, тисячами в перші ж хвилини атаки, він не вважався загиблим на фронті. Правда, як це цинічно, але як це зручно для совка. Він просто зникав. Родина не отримувала похоронки, не мала права на пенсію чи допомогу. Одразу можна привести сучасні паралелі, на жаль, з величезною кількістю зниклих безвісти. Кремль економив навіть на смерті тих, кого сам послав на забій. Це був ідеальний злочин. Ти знищуєш народ, який вважаєш небезпечним, і при цьому отримуєш статус якогось там міфічного визволителя. Давайте подивимось на цифри, від яких просто холоне кров. Битва за Дніпро. Осінь 43-го. Москва вимагає подарунок для Сталіна взяти Київ до 7 листопада, чергової річниці жовтневого перевороту. Військова логіка кричала: зупиніться просто, підтягніть понтони, побудуйте все, що потрібно для цієї перемоги, авіацію, забезпечте переправу. Але Жуков дав команду вперед. На Букринському плацдармі, який став гігантською братською могилою, людей гнали у воду, що вже почала замерзати. Без човнів, без плотів. Пливли на дверях від хат, на плащ-палатках, набитих соломою. Німці на високому березі Дніпра, який, зокрема, правий, тобто зі сторони правобережної України, тобто він є вищий за лівий берег Дніпра, і я думаю, тут не треба бути військовим стратегом, якщо ви знизу до гори щось штурмуєте, тобто ви якісь берете висоти, звичайно, що це в рази важче для атакуючих, ніж для тих, хто обороняється, і при цьому кількість жертв зі сторони нападників, вона буде просто колосальною. Німці просто не встигали змінювати стволи кулеметів, які перегрівалися від безперервної стрільби. Віктор Астаф'єв, письменник-фронтовик, який сам пройшов через те пекло, згадував: коли з одного боку в Дніпро входило 25 тисяч людей, то на інший берег виходило заледве 3-4 тисячі. Решта просто зникали у воді. Річка стала червоною, а трупи пливли такою щільною лавою, що вода здавалася просто густою. І поки українські селяни ставали кормом для риб, у штабах малювали красиві звіти про героїчне форсування. Жуков отримав чергову зірку, а Україна втратила ціле покоління. Але чому це важливо саме зараз? Чому ці архівні жахи мають стати холодним душем для нас у 2026 році? Бо саме тоді, у 43-му, була остаточно сформована школа Жукова. Її головний постулат – баби ще нарожають.
Солдат – це не особистість, це не фахівець, це навіть не людина. Це ресурс, матеріал, який можна і треба спалювати заради політичних цілей керівництва. Ця школа не зникла після 45-го. Вона просто законсервувалася в радянських військових академіях. У них вчилися ті, хто потім будував армії вже незалежних держав. Весь пострадянський простір отруєний цим підходом. І коли сьогодні ми чуємо про м'ясні штурми, коли бачимо розслідування про скелі, як піхоту кидають на кулемети без підтримки дронів, без адекватної артпідготовки, просто щоб покращити положення на картонній карті. Це не є новина. Це механізм, який працює, запущений ще Жуковим. Жахлива правда полягає в тому, що для певної частини нашого сучасного генералітету людина в окопі залишається тим самим чорносвитником 43-го року. Тільки замість цеглини в неї тепер може бути старий автомат, але ставлення ідентичне. Якщо у вас виникає питання, чому досвідчені комбати плачуть від безсилля, коли їм приходять накази згори взяти посадку за будь-яку ціну, згадайте Букринський плацдарм, згадайте ціну Києва до 7 листопада. Політична дата чи амбіція якогось там чергового генерала завжди вартувала більше, ніж життя тисяч українців. У липні 2026 року народ на Майдані кричить не проти війни як такої, хоча і це варто робити. Люди розуміють, що ворог жорстокий. Народ кричить проти спадщини Жукова в наших лавах, проти того, що ми досі використовуємо методи, які були створені для нашого ж винищення. Зараз ми перейдемо до найбільш закритої частини нашого розслідування. Як саме радянські методички Жукова перекочували в сучасні плани українського генштабу. Ми розберемо конфлікт, який став останньою краплею для Федорова та чому Зеленський опинився в заручниках у генералів-м'ясників. Те, що ви почуєте далі, це хроніка зради ідеалів Революції Гідності всередині армійських кабінетів. Битва за Дніпро у радянських підручниках завжди подавалася як тріумф волі та просто безприкладний героїзм. Хто вчився в радянській школі, в коментарях напишіть, чи це правда так було, чи можливо це вигадка. Ну і взагалі прокоментуйте дане відео, поставте вподобайку, якщо ви ще досі не поставили вподобайку, а то кількість переглядів у нас велика, а коли дивишся та кількість людей, яка знайшла де поставити вподобайку, їх в 10, інколи там вкратно разів менше. Тому не полініться, виділіть 2 секунди часу і поставте вподобайку цьому відео. Також поширте серед своїх друзів, знайомих, щоб якомога більша кількість людей змогла побачити даний етер. Але якщо ви приберете пафос і відкриєте реальні звіти, перед вами постане найбільша логістична та гуманітарна катастрофа цієї Другої світової. Це була не битва стратегій, це була битва цифр на папері проти живих тіл у воді. Давайте розберемо технічну сторону цього злочину. Будь-який військовий підручник каже, форсування такої водної перешкоди, як Дніпро, потребує інженерних військ, понтонів, авіаційної підтримки та димових завіс. Що мали люди, яких Жуков гнав на правий берег? Абсолютно нічого. У вересні 43-го інженерні частини відставали від передової на сотні кілометрів. Але Москва не могла чекати. Сталін хотів Київ до свята. І Жуков був готовий заплатити за це будь-яку ціну – українську ціну. Свідчення тих, хто вижив, малюють сюрреалістичну картину. Тисячі чоловіків у цивільних піджаках штовхали у воду все, що могло триматися на плаву. Двері, зняті з петель у найближчих селах, порожні бочки, зв'язки очерету, навіть ковпаки від німецьких термосів. Уявіть весь цей жах. Холодна, свинцева вода, течія, яка зносить тебе прямо під приціл німецьких кулеметів.
що засіли на високих кручах правого берега. Німці пізніше згадували, що вони не вірили своїм очам. Вони стріляли, поки не закінчувалися набої, а нові й нові хвилі людей продовжували заходити в річку. Це була не атака, це було добровільне утоплення за наказом маршала. Факт, про який мовчать історики. На Букринському плацдармі, де було зосереджено основний удар, Жуков свідомо пішов на забій. Коли стало зрозуміло, що плацдарм – це пастка, що німці пристріляли кожен метр, він не наказав відступити, він наказав продовжувати. Навіщо? Щоб відволікти увагу ворога від Лютівського плацдарму. Тобто сотні тисяч українців були використані просто як живий щит, як димова завіса для справжнього наступу. Це і є суть Жуковщини. Людина – це лише витратний матеріал для чергового маневру. А тепер подивіться на паралель із липнем 2026 року. Чому ми знову бачимо ці м'ясні штурми? Чому досвідчені офіцери в особистих розмовах кажуть, що певні накази головкома Сирського виглядають так, ніби їх писали 80 років тому? Проблема в тому, що радянська військова думка нікуди не зникла. Вона просто змінила свою мову. Замість змити кров'ю провину, тепер кажуть покращити тактичне положення. Замість за всяку ціну виконати бойове розпорядження. Але суть всього цього цинізму заключається в одній єдиній фразі, що люди і наші солдати є понад усе. Хоча при цьому в нас досі засекречені втрати, які Україна понесла в цій війні, в нас засекречені цифри зниклих безвісти, і загалом у нас дуже багато що не проговорюється із суспільством. У нас знімають найефективнішого міністра оборони за весь період війни. Влада не змогла прокомунікувати з суспільством, чому це робиться, для чого, яка вона взагалі стратегія війни, чи вона стратегія миру, чи вона стратегія перемоги, ну і так далі, і так далі. Питань їх є більше, чим колись буде, на жаль, на це відповідь. Але суть є одна. Залізо і територія цінуються вище за життя рядового піхотинця. Конфлікт між Федоровим та Сирським, який підірвав країну в липні 26-го, це саме та битва за технологічну прозорість. Михайло Федоров просував концепцію, де кожна операція прораховується дронами-розвідниками, де артилерія працює філігранно, де не має місце корупції на крові наших бійців та солдат. А життя кожного солдата відстежується в реальному часі. У такій системі Жуковщина є, можливо, це буде заголосно сказано неможливо, але як мінімум її буде точно ставати менше, бо буде якась відповідальність і буде якась звітність. Бо не можна непомітно вбити 1000 людей заради взяття якогось там п'ятачка землі, якщо це бачить вся країна через стрім із Мавіка. Сирський каже, як представник старої школи бачить у технологіях загрозу своєму абсолютному праву розпоряджатися масами. Для генералів-традиціоналістів дрони – це іграшки, які просто заважають справжній міцній війні. Вони звикли до великих гучних наступів великими силами, де втрати – це лише статистична похибка в межах норми. Саме ця зневага до технологій і зробила можливою кризу 2026 року, коли Федорова, людину, яка мала б зробити нашу армію найсучаснішою у світі, просто з'їли кабінетні інтригани. Ми маємо розуміти, велика брехня про Дніпро – це не просто сторінка в підручнику, це фундамент, на якому побудована вся пострадянська армійська ієрархія. Якщо ми визнаємо, що Жуков був воєнним злочинцем, нам доведеться визнати, що багато методів, якими ми воюємо сьогодні, теж є злочинними. І саме тому система так запекло тримається за міф про маршала перемоги. Бо як тільки впаде Жуков, впаде і право сучасних маленьких Жукових посилати людей на смерть заради зірок на своїх погонах.
У 1943 році в українців не було вибору. За спинами чорносвитників стояли загороджувальні загони НКВС. У 2026 році у нас цей вибір все ще є. Майдан у Києві – це доказ того, що нація більше не хоче бути неврахованою кров'ю. Ми не хочемо нових букринських плацдармів під назвами сучасних міст, як це Покровськ, Авдіївка, Бахмут. Згадайте всі Бахмут. І хто позиціонував, і хто максимально просував оцю фортецю Бахмут. Далі ми перейдемо до аналізу конкретних рішень Сирського, які стали останньою краплею для Федорова. Ми розкажемо про закриту нараду, де вперше прозвучало слово утилізація стосовно нових бригад. Ви почуєте, як сучасні технології могли врятувати тисячі життів, і хто саме натиснув на гальма всього цього процесу. Це була найважча частина нашого розслідування, частина 4 – тяглість зла. Як так сталося, що за 30 років незалежності ми не змогли витруїти радянщину з армійського організму? Відповідь ховається в закритих стінах військових академій. Поки цивільний світ переходив на цифру, поки Михайло Федоров будував дію та вчив державу розмовляти з громадянином на «ти», майбутні генерали вчили біографію Жукова як священне письмо. Їх вчили, що перемога списує все, і безграмотність планування, і гори трупів, і зруйновані долі. Факт, який пояснює коріння липневого протистояння 2026 року. Більшість нинішнього вищого офіцерського складу виховувалися на підручниках, де досвід Другої світової подавався виключно через призму радянської доктрини. У цій доктрині не було місця для поняття «цінність людського життя». Було поняття «витратна частина». Коли Сирський та інші генерали його покоління заходили в кабінети Генштабу, вони несли з собою цей вірус радянщини. Вони щиро вірили, що воювати – це значить маніпулювати масами людей, а не керувати технологічними процесами. А тепер давайте заглянемо за зачинені двері наради в РНБО, яка відбулася незадовго до масових протестів. За нашими даними, отриманими від джерел усередині уряду, конфлікт між Федоровим та Сирським досяг свого піку саме на питанні автономності дронових підрозділів. Федоров вимагав створення окремого роду військ, де головним був би не генерал із лампасами, а інженер та оператор. Він пропонував систему розумної оборони, де кожен метр фронту проглядається тепловізором, а будь-яка спроба штурму зупиняється ще на підході, без прямого контакту піхоти з ворогом. Знаєте, що відповів Сирський? Його фраза, яка згодом розлетілася кулуарами як символ відкату, звучала так: «Ваші іграшки не візьмуть посадку. Посадку бере солдат своїм чоботом». Це і є квінтесенція Жуковщини 21 століття. Зневага до технологій, які роблять війну прозорою. Бо якщо війна прозора, генерал не має де сховати свою некомпетентність. Якщо дрон фіксує кожен крок, то неможливо списати провал штурму на складні умови, коли насправді це був просто злочинний наказ іти по мінному полю без розвідки. Федоров став для генералітету екзистенційною загрозою. Він хотів зробити армію підзвітною результату, а не процесу. Він хотів ввести KPI для командирів, де головним показником було б збереження особового складу. Для системи, побудованої на спадщині Жукова, це було рівноцінно смерті. Почалася тиха війна, саботаж поставок дронів, штучне бюрократичне гальмування розробок, переведення кращих операторів БПЛА в штурмовики. Це не було якоюсь там простою помилкою. Це була цілеспрямована утилізація інновацій. А тепер згадайте 1943 рік. Жуков так само терпіти не міг тих, хто пропонував складні технічні рішення замість масових атак. Це ж так просто. Взяти і відправити десятки тисяч людей просто штурмувати якусь посадку. Тут же не потрібно вигадувати якоїсь складної математики.
І він вважав за краще покласти 100 тисяч чорносвитників, ніж чекати на понтон, бо час для звіту перед Сталіним був дорожчим за кров українців. Риторичне питання: Зеленський сучасний Сталін, а Сирський сучасний Жуков? Нам же ж так само потрібно потужно продавати в інтернеті чергову перемогу. У нас все потужно в лапках, ну наяву за це розплачується життями українських бійців. Сирський у 2026 році опинився в тій самій пастці, візьмемо це в лапки, звітності. Зеленський, візьмемо знову ж таки затиснутий в лапки, саме слово затиснутий, між необхідністю показувати результат західним партнерам і дефіцитом ресурсів. Ну і звідки дефіцит? З розкрадання. Той же ж Федоров, провівши аудит, там ж порядка 300 мільярдів гривень, просто в нікуди ті кошти пішли. Шалена націнка над кожним снарядом, і, звичайно, що розслідувати якісь корупційні ризики в цій кормушці Міністерства оборони, всіх цих компаній, звичайно, що це теж нікому не потрібно. Це ж так красиво жити на війні. І для чого її завершувати, якщо величезна кількість лідерів думок, величезна кількість генералів, чиновників, вона просто розжиріла і розбагатіла на всіх тих субвенціях, дотаціях і підтримці, які, власне кажучи, йдуть із заходу. Він обрав стару школу, бо вона обіцяла швидкі та прості рішення. Але ці рішення виявилися занадто кривавими. У липні 2026 року країна побачила результати цієї ставки, коли на окремих ділянках фронту через відсутність належної координації з дронами в штурми кидали людей, які щойно пройшли тритижневий курс навчання. Це було дежавю 43-го року. Тільки замість свиток у них була сучасна броня, яка не рятувала від радянського способу мислення їхніх командирів. Саме це стало останньою краплею для Федорова. Його фактичне усунення від впливу на оборонну стратегію стало сигналом для всього громадянського суспільства. Система вибрала Жукова. Чому ми називаємо сирського спадкоємця? Не тому, що він є якоюсь там, можливо, поганою людиною чи хоче зла країні. Хоча це теж риторичне питання. Та людина з російським громадянством, виходцем з Росії, його батьки досі живуть на Росії, вони підтримують кремлівський режим того їхнього карлика, а їхній син воює тут, наче за незалежність України. І коли дивишся інтерв'ю цієї людини, яка не може вивчити навіть української мови на нормальному достатньому рівні для головкома всього ЗСУ, в мене виникає величезне питання до верховного головнокомандувача, який люди так дуже гарно теж забули всі його, як то кажеться, російські наративи до 2019 року, весь його бізнес в Росії, весь його той цирк Шапіто у вигляді кварталу 95, людина, яка була російськомовною, яка хотіла зазирнути в очі Путіну, і купа всіх тих зашкварних моментів. Чомусь досі вже скільки Залужного поміняли в 23-му чи в 24-му році, більше 2 років досі чомусь тримає Сирського головкомом ЗСУ. Невже в нас немає якихось нових молодших генералів, які не бачили у того совка, хоча б як мінімум не в такій квінтесенції, невже не можна знайти людину, яка би змогла якісь новації привносити в цю сучасну війну? У нас всі методи воюються досі Другою світовою. Він продукт системи, яка виправдовує будь-які втрати вищою метою. Але в демократичній Україні, якщо ми ще досі залишаємося демократією, вища мета – це і є самі люди. Без людей територія – це просто пустеля, залита бетоном і кров'ю. І просто не буде тих українців, які зможуть жити на цих звільнених територіях. Конфлікт Сирського та Федорова – це битва за те, якою буде Україна після війни, оновленою технологічною державою чи черговою копією Радянської імперії, тільки з іншим прапором. Народ на Майдані в липні 26-го зрозумів це швидше за політиків. Люди відчули, що їх знову перетворюють на невраховану кров.
Протести проти м'ясника – це не спроба розхитати човен. Це спроба висадити з човна капітана, який веде його прямо на айсберг, користуючись картою минулого століття. Ми бачимо, як історія закольцювалася. Те, що Жуков робив з нашими дідами на Дніпрі, сьогодні намагається виправдати як необхідність на Сході та Півдні. Але є одна велика різниця. У 1943 році у нас не було голосу. У 1943 році за нами стежили загороджувальні загони НКВС, а світ не знав правди про Букринський плацдарм. Сьогодні у нас є Starlink, у нас є соціальні мережі і у нас є пам'ять. Ми більше не дозволимо солити Україну нашими тілами. У наступному фінальному блоці ми розберемо, як розірвати це коло. Що має статися, щоб школа Жукова назавжди зникла з нашої землі, і чи зможе Зеленський зробити цей вибір, поки не стало занадто пізно. Ми поговоримо про майбутнє, за яке зараз б'ються люди на площах і в окопах. Майбутнє без м'ясників. Ми стоїмо на роздоріжжі, де час ніби стиснувся в одну точку. Липень 26-го став дзеркалом осені 1943-го. Ми побачили, як привид Георгія Жукова, якого ми так старанно знімали з постаментів у рамках декомунізації, насправді нікуди не пішов. Він просто переселився з гранітних п'єдесталів у штабні кабінети, змінивши кашкет з червоною зіркою на сучасний піксель. Але методи залишилися ті самі: зневага до технологій, сакралізація території понад людину та абсолютна впевненість у тому, що перемога все спише. Сьогоднішній протест у Києві – це не просто політична криза, це екзистенційний бунт українського народу проти радянської матриці. Люди вимагають повернення Федорова та відставки Сирського не тому, що вони люблять одного політика більше за іншого, а тому, що Федоров став уособленням армії, яка цінує інтелект, а Сирський – символом армії, яка просто перемелює життя. Ми більше не можемо дозволити собі воювати за Жуковим, бо у нас, на відміну від Московії чи там, допустимо, Радянського Союзу, немає нескінченного людського ресурсу. Кожен українець, якого ми втрачаємо через некомпетентність чи амбіції генерала М'ясника, це діра в майбутньому нашої нації, яку не зламати жодними переможними реляціями. Як нам розірвати це прокляте коло? Перший крок – це повна, безкомпромісна інтелектуальна деокупація нашої армії. Це означає не просто зміну прізвищ у Генштабі, це зміна самої філософії війни. Ми маємо визнати, що будь-який наказ, який посилає людей на смерть там, де могли б спрацювати дрони та роботи, і просто кошти могли б спрацювати, це не є військова необхідність, а посадовий злочин. Ми маємо нарешті дати карт-бланш технократам. Федоров та його команда вже показали, що Україна може бути світовим лідером у мілітарі теч. Але ця технологічна перевага нічого не варта, якщо зверху стоїть людина, яка вважає планшет іграшкою, а солдата піхотною одиницею. Президент Зеленський опинився перед найважчим вибором у всій своїй кар'єрі. З одного боку, лояльна вертикаль генералів-виконавців, які обіцяють, принаймні обіцяють, я думаю, тримати фронт за будь-яку ціну. З іншого, розлючений народ та інноватори, які кажуть, ціна занадто висока, ми так просто вимремо. Історія вчить, ті, хто намагається всидіти на двох стільцях між совком та майбутнім, я би ще додав третій стілець – це корупція, зазвичай падають у прірву. Якщо сьогодні влада не почує Майдан, якщо вона залишить Жуковщину як фундамент нашої оборони, ми ризикуємо виграти війну на карті, але програти саму Україну. Бо Україна без людей – це просто територія, за яку Жуков так палко боровся, топлячи українців у Дніпрі. Пам'ятайте, 1943 рік не був перемогою українського народу. Це був тріумф однієї імперії над іншою нашими тілами. Сьогодні ми маємо унікальний шанс вперше за століття виграти війну не як гарматне м'ясо, а як сучасна, технологічна та вільна нація. Нація, де життя одного сержанта важить більше, ніж амбіції всього Генштабу.
Протистояння липня 26-го року – це пологи нової України. Болісні, криваві, але необхідні. Ми маємо нарешті поховати Жукова, поховати його не в землі, а в нашій з вами свідомості. Випалити саму думку про те, що людей можна не рахувати. Поки в наших штабах живуть методи маршала Ката, ми залишаємося заручниками системи, яка нас нищить. Я звертаюся до кожного, хто дивиться це відео. Не мовчіть. Ваші коментарі, ваша позиція, ваша вимога змін це те, що не дає системі остаточно перетворити нас на чорносвитників зразка 43-го року. Ми, покоління, яке має розірвати цей ланцюг, ми маємо довести, що українська кров не дешева сіль для соління України, як казав колись клятий Кацап Жуков. Це священний ресурс нашого виживання. Дякую, що пройшли цей нелегкий шлях цього відео, цього розслідування разом зі мною. Це були контури історії. Ми не просто згадуємо минуле, ми б'ємося за те, щоб воно ніколи не стало нашим майбутнім. Підписуйтесь, поширюйте це відео, бо правда це єдине, чого боїться привид Жукова. Підтримуйте наше ЗСУ, ніякі розбрати, ніякі перебиті не відміняють того факту, що саме завдяки нашому народу ЗСУ тримається на фронті. Кожного дня донайте, підтримуйте ті бригади через тих волонтерів, кому ви вірите, кому ви довіряєте. Щось залишається, вбачаєте важливе дане відео, підтримайте канал так само там гривнею, 2, 3, немає малих донатів, будь-яка копійка, вона знаєте, зараховується в копілку цієї нелегкої справи тих людей, які сьогодні тримають інформаційний фронт, які стараються говорити правду, які стараються пробиватися через цю залізобетонну стіну отого клятого совка, отої клятої радянщини, яка досі не випалена напалмом з незалежної України, і це тяне, як той зашморг з камінням на дно весь український народ. Бережіть себе, побачимося у наступних випусках, підтримуйте ЗСУ. Ніколи ми маємо не допустити того, щоб якісь дебіли в інформаційний простір публікували і змушували людей кричати «Слава ТЦК», бо це відсилка до того клятого Жукова 43-го року. Ніколи ми не маємо допускати, щоб в центрах наших міст, зокрема того населеного пункту, в якому я проживаю, в центрі міста українських чоловіків, чи то жінок, чи то дітей, дозволяли інакші колаборанти, бо їх не можна назвати українцями, ногами забивати, копати, принижувати, вбивати, нищити таких самих українців. Потім тих українців, як чорносвитників, відправляють на забій такі кляті совкові генерали, як Сирський. Народ не має права мовчати, бо ми можемо дійти до тої межі, що українського народу знову може не постати і не бути через всю ту олігархічну шобло, яке сьогодні є при владі. Тому підтримайте канал, поставте вподобайку відео, поширте його через свої соціальні мережі, підписуйтесь на канал, щоб нас не загубити. Україна точно вистоє, Україна завжди була в фіналі, розпадалася Московія, Московське царство, розпадалася Російська імперія, розпався клятий совок, в своїй передсмертній агонії точно розпадеться сучасна Ерефія, Україна вистоє, Україна завжди була, є і буде, український народ так само виживе, вистоїть, тому тримаємо стрій і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.